Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Кітана». На оригінальній упаковці від компанії «Кітана» має бути зазначений логотип компанії, назва культури. В нашому випадку це кавун КС-8777. Нижче зазначена кількість насіння в упаковці, номер партії, чим оброблено. В нашому випадку це тірам. Коли запаковане дане насіння та кінцевий строк його використання. З іншої сторони упаковки на іноземній мові зазначена інформація від постачальника та адреса. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.